Працююча людина повинна отримувати гідну заробітну плату. А гідна заробітна плата – це коли не тільки вистачає на продукти харчування, а коли вона може купити і велосипед, і автомобіль, і гарні чобітки жінка купить. І це наших вітчизняних виробників, і це вже є інвестиції у нашу економіку. Ми сьогодні профспілки ставимо у себе завдання, аби добитися, щоб частка заробітної плати у собівартості продукції була не менше 28-30%. Це європейська норма. А в нас сьогодні в Україні 7%.